Ви готові зарядитися на повну? Вітаю, друзі! Ви на каналі Кіно, з вами Олег. І сьогодні у нас огляд кращих фільмів 2026 та 2025 років з рейтингом IMDb 7+, які вже можна подивитися в гарній якості. Ця добірка для тих кіногурманів, які весь час звертають увагу саме на рейтинги і постійно сварять нас за доволі непогані фільми з рейтингом 6+. Впевнений, що багатьом з них щось знову не сподобається, тож дуже прошу, не робіть помилки в слові лайно. Він що, серйозно? Це ж ні. Окрім цього, в огляді представлені переможці цьогорічного Оскару 2026. Окрім, звісно ж, руснявого переможця в категорії документальних фільмів. Що за п***ня? Бо єдиний руський документальний фільм, який ми згодні подивитися, це про похорон старого поца. Как это понимать? Якщо вам подобається те, що ми робимо, станьте спонсорами ЄКіно. Ваша підтримка – це не просто 25 гривень на місяць, це можливість і надалі створювати разом із нами якісний україномовний контент. І, звісно ж, підпишіться, натисніть на дзвіночок і поставте палець угору, щоб україномовний Ютуб звучав голосніше за будь-які чисельні російські канали. Немає зараз окремо тебе, мене, є ми. Ми єдине, сука, ціле. Гей! Це не пограбування! Я з майбутнього! І усе це закінчиться катастрофою! Удачі, розважайтеся, не вмирайте – фантастична екшн-комедія про дивакуватого мандрівника крізь час, який пророкує повстання штучного інтелекту. Здається, вже було декілька схожих персонажів, серед яких Сара Коннор із «Термінатора» та герой Брюса Вілліса із «12 мавп». За постановку відповідає відомий режисер Гор Вербінський, який зняв аж 3 частини «Піратів Карибського моря» та багато чого ще. Серед акторського складу Сем Роквелл, Гейлі Річардсон, Майкл Пенія та Джуно Темпл. Ви взагалі мене слухаєте? Ти виглядаєш як бомжара, братан! За сюжетом цієї історії, в одну звичайну ніч у Лос-Анджелесі до маленької забігайлівки вривається дивак, який каже, що він із майбутнього. Він швидко збирає випадкову компанію людей і пояснює просту річ. Якщо вони зараз не зроблять одну справу, світ накриє повстання штучного інтелекту. І часу на роздуми майже немає, бо ця ніч перетворюється на шалену гонитву, де все летить під 3 чорти, а вижити – це теж важлива частина плану, хоча й не обов'язково. Революція починається сьогодні! Ти покинув і королівство, і сина. А інший твій син очолив гострі картузи, наче зараз 1919. «Гострі картузи безсмертний» – це повноцінне продовження знаменитої історії у форматі повнометражного фільму. Сценарій написав батько всієї франшизи Стівен Найт, а за режисуру відповідає британський режисер Том Гарпер. Кіліан Мерфі знову втілить Томі Шелбі, Софі Рендол – його сестру Аду, Баррі Кеоган зіграє сина Томі Дюка Шелбі. Також у фільмі знялися Стівен Грем, Ребекка Фергюсон та Тім Рот. Фільм матиме обмежений показ у вибраних кінотеатрах від 6 березня 2026, а глобальний реліз на Netflix відбудеться 20 березня. Тож, якщо хто призабув або взагалі не знає історії Шелбі, час згадати. Хто цей Томі Шелбі? За сюжетом фільму «Бірмінгем», 1940 рік, Друга світова війна. Томі Шелбі живе відлюдником у своєму старому домі, повному болючих спогадів. Він не планував повертатися до ролі ватажка банди гострих картузів, аж допоки його покинутий син Дюк, на зло батькові й усьому світу, не вплутується в змову з німецькими нацистами. Я маю знати, що ви бажаєте взяти участь в акті зради, який принесе перемогу Німеччині. Фільм «Гострі картузи безсмертний» стане містком до майбутніх проєктів у всесвіті гострих картузів. Шоуранер Стівен Найт вже планує продовження своєї знаменитої кримінальної саги і готує серіальну історію про наступне покоління Шелбі.
Ти розумна. І круто розбираєшся в фінансах. Просто у тебе не той вайб. І як керівник, гадаю, що в цій компанії ти нуль. Уловлюєш? Даруйте, що? Допоможіть психологічний хорор-трилер від режисера Сема Раймі про те, як через авіакатастрофу бос і його співробітниця опиняються на безлюдному острові і як це змінює їхні стосунки. У головних ролях Рейчел МакАдамс та Ділан О'Брайен. Гляньте, хто вернувся з того світу. За сюжетом непримітна дівчина Лінда Лідл працює на свого боса Бредлі Престона. Той постійно її принижує та навіть збирається звільнити, бо вона не вписується в глянцеву картинку компанії. Поки цей козел насолоджується владою, але одного дня приватний літак компанії зазнає катастрофи неподалік від безлюдного острова. Не забувай, що я твій бос! Ти працюєш на мене! Ми тут не в офісі з тобою, Бредлі. В живих залишаються лише Лінда та Бредлі, і саме тоді пихатий гівнюк 100 раз пошкодує, що був несправедливий до своєї колеги. На острові починається боротьба за виживання, і Лінда ще покаже, хто чого вартий і хто серед них головний. Я й не хочу вибиратись. Допоможіть. Це викрадення коштовностей, грошей та інших цінностей за останні 4 роки. Гадаю, це все той самий тип. Він постійно працює уздовж шосе 101. Шлях до злочину – кримінальний трилер режисера та сценариста Барта Лейтона. Фільм є екранізацією новели «Крайм 101» Дона Вінслоу. Педро Паскаль розглядався на одну із головних ролей, але щось не склалося через напружені графіки. Та попри це, серед акторського складу Кріс Гемсворт у ролі злочинця, Марк Руффало – детектив поліції, Баррі Кеоган – колоритний бандит та Геллі Беррі – страхова брокерка, яка опинилася не в той час і не в тому місці. Це викрадення коштовностей, грошей та інших цінностей. Він точно знає, що перевозять і звідки. Історія починається із серії зухвалих ювелірних пограбувань у Лос-Анджелесі. Злочинець працює напричуд професійно, забирає великі суми грошей і коштовностей, і хоча діє жорстко, нікого не вбиває. Справа наближається до великого пограбування, в якому замішана страхова брокерка, що опиняється на роздоріжжі своєї долі. А по сліду йде впертий детектив, який упевнений, що грабіжник дотримується правил злочину 101, і він ось-ось його впіймає. Я вже за крок. Я знаю. Алло, Джеймсе? У мене є мета. Добре. Скажи чесно, ти заробляєш на цьому своєму тенісі? Поки ні. У тебе є робота? Нема. І як ти живеш? З упевненістю, що гроші прийдуть, якщо вірити в себе. Марті Супрім геній комбінацій, спортивне драмеді від Джона Савді, режисера неагронованих коштовностей. Фільм знятий студії А24, а головну роль виконує зірка Дюни Тімоті Шаламе. Історія вільно натхнена легендарним майстром пінг-понгу Марті Райзманом та його автобіографією «The Money Player». Там, звідки я родом, кожен сам за себе. Я так виріс. За сюжетом дія відбувається у Нью-Йорку 50-х. Марті Маузер – талановитий, але недооціненний майстер пінг-понгу, який заробляє на вуличних і клубних поєдинках. Він мріє стати легендою та обіграти непереможного японського суперника, але ще вище планка, то брудніші комбінації. Марті влазить у борги, токсичні угоди і конфлікти, ризикуючи стосунками з близькими і власною головою на плечах. Чи варто дивитися? Так. Якщо любиш нервові історії про одержимість у стилі неагронованих коштовностей і спортивні фільми, де головний матч – це битва з собою. Марті Супрім геній комбінацій обіцяє шумний Нью-Йорк 50-х, живий пінг-понг без показухи та шалену енергію Тімоті Шаламе, який грає так, наче кожен м'яч може змінити його життя. Зовсім скоро я дивитимусь на тебе з коробки з пластівцями. Думаєш, усе так просто? Я певен. Хтось погляне на Соні Хейза
І побачив чувака, що живе у фургоні. Кінченого ігромана, що втратив свій шанс. Загублений потенціал. Та я бачу можливість. Формула-1 – це нова спортивна драма від Джозефа Косінські, режисера Топ Ган Меверік. У центрі Соні Гейс, колишній пілот Формули-1 у виконанні Бреда Піта. Колись він подавав великі надії, але кар'єру зруйнувала жахлива аварія. Тепер він повертається на трасу, аби дати новий шанс собі і допомогти перспективному гонщику Джошуа Пірсу урятувати команду. Це історія про швидкість і ризик, де кожна гонка стає випробуванням віри. Темп фільму просто шалений. Реальний гран-прі, аварії, адреналін і боротьба характерів. У фільмі також знялися Демсон Ідріс, Керрі Кондон і Хав'єр Бардем. Саундтрек створив Ганс Сімер, а в камео з'являються справжні зірки Формули-1, серед яких Льюіс Хемілтон і Макс Ферстаппен. Атмосфера видовищна, максимально наближена до реального пелотону. Чи варто дивитися? Однозначно так. Формула-1 – це не просто фільм про гонки. Це історія про другий шанс, наставництво і жагу перемоги, яка тримає у напрузі від першого кадру і до останньої фінішної секунди. «Зброя» – це новий детективний фільм жахів від Зака Крегера, режисера «Варвара». І його вже називають одним із найкращих фільмів року. Але це не просто хорор. Це історія, яка змушує задуматися. Усе починається зі страшної події у школі – зникнення дітей. Потім кілька окремих історій. Різні герої, різні обставини, але чим далі, тим більше розумієш. Усе це частини однієї великої таємниці. Ця середа мала бути звичайним днем для усієї школи. Принаймні всі так думали. У центрі подій місто, де насильство вже стало буденністю. Де всі мовчать, але щось знають. І зброя тут не тільки у руках. Вона у словах, у пам'яті, у страху, який ніхто не хоче визнавати. Цей фільм не лякає криками. Він лякає тишею, поглядами, питаннями, на які немає відповіді. І фіналом, який точно вразить. Чи варто дивитися? Якщо тобі подобаються хорори з сенсом, це саме той випадок. Зброя не розважає. Вона залишає слід і надовго. Хтось може це пояснити? Чому її клас? Виключно її! Ось де насправді все почалося. Я не вірю в магію. Привидів, демонів. Ви здохнете всі до останнього. «Грішники» – фантастичний горор-трилер режисера Райана Куглера, який добре відомий вам за фільмами «Чорна пантера» та «Крід». Головну роль виконав американський актор Майкл Джордан. За сюжетом фільму Новий Орлеан 30-х років. Чорношкіре населення по усій Америці страждає від дискримінації і дуже обмежене у громадянських правах. У нас проблеми, люди. Що відбувається? О, ми чули, що тут вечірка. У цей час у місто після довгої відсутності повертаються два брати-близнюки. Вони подорожували по усьому світу та вирішили розпочати життя з чистого аркуша, залишивши позаду неспокійне минуле. Але незабаром доведеться знову взяти в руки зброю, адже в Новому Орлеані править бал справжнісіньке зло. Місцеві вимушені об'єднатися проти жахливих монстрів, які несамовито прагнуть їхньої крові. Я не хотів вас налякати. Подумав, ви забули, що я тут? Ну ж бо, відчиніть, випустіть мене. Мій творець розказав свою історію. Тоді послухайте й мою. «Франкенштейн» – це темне фентезі від Гільєрмо Дель Торо, яке переносить легендарну історію у новий візуальний світ. Це не просто адаптація класики Мері Шеллі, а особливий проект режисера, над яким він мріяв усе життя. У центрі історії – створення життя з мертвого і трагедія того, хто осмілився стати Богом. Віктор Франкенштейн.
За сюжетом, молодий вчений Віктор Франкенштейн створює штучне життя, але злякавшись власного творіння, тікає. У відповідь істота вирушає на пошуки свого творця не заради помсти, а щоб зрозуміти, навіщо його взагалі створили. У ролі Віктора Франкенштейна Оскар Айзек, а монстра зіграє Джейкоб Еллер. Також у фільмі з'являться Мія Гот, Крістоф Вальц, Ларс Мікельсен, Ральф Інесон та інші. Стилістично це суміш готичного жаху і візуальної естетики 90-х з темними лабораторіями, арктичними пейзажами та атмосферою, що нагадує старі комп'ютерні ігри. Але головне – це емоції. Фільм зосереджується не лише на жаху, а й на темах втрати, самотності, створення і відповідальності. Дель Торо обіцяє історію про монстра, який шукає любові, і батька, який втік. Франкенштейн – це не тільки про страх. Це про біль, про душу і про те, чи можна бути людиною, якщо тебе створили люди. А зараз тікай. Коли вас, американців, звільняють, ви говорите, вас скоротили. Знаєте, як ми кажемо в Кореї? Відтяти голову. Жодного вибору – сатиричний трилер-драмеді від відомого південнокорейського режисера Пан Чан Ука, автора «Олдбоя» і «Крізь сніг». Фільм знятий за романом Дональда Вестлейка «Сокира», історії про те, як цивілізований світ може штовхнути людину на дикі вчинки. У головних ролях Лі Бьон Хон і Со Є Джин. За сюжетом головний герой – досвідчений спеціаліст, який після звільнення довго не може знайти роботу. Коли з'являється шанс повернутися в велику гру, він доходить до страшної логіки. Щоб отримати місце, треба просто прибрати конкурентів. Тому він починає полювання на людей, які претендують на ту ж вакансію, все більше виправдовуючи себе фразою «В мене ж немає іншого вибору». Чи варто дивитися? Так, якщо любиш темні сатири про наше сьогодення. Це гостре кіно про сучасні проблеми, страх програти життя і ту межу, за яку інколи штовхає відчай. Ти маєш розуміти, Вілло. Раніше ми з твоєю мамою були по вуха в криміналі. «Одна битва за іншою» – це новий інтенсивний трилер від Пола Томаса Андерсона з Леонардо Ді Капріо в головній ролі. Його герой Боб – колишній революціонер, який намагається почати спокійне життя, але його минуле повертається разом із викраденням доньки. Щоб її урятувати, Боб знову занурюється у світ, де ніхто не грає чесно. Його переслідує колишній товариш, що став ворогом, а довіра – розкіш, якої тут більше не існує. Темп фільму безжальний. Перестрілки, втечі, підпільні зустрічі, психологічні дуелі – усе це приплітається з іронією та несподіваною ніжністю до сім'ї, яку герой намагається зберегти. У фільмі також знялися Реджина Холл, Бенісіо Дель Торо і Таяна Тейлор. Атмосфера напружена, емоційно насичена, з нотками сатири, а кожна сцена тримає в напрузі до останньої хвилини. Чи варто дивитися? Якщо ти шукаєш щось більше, ніж просто екшен, з глибоким підтекстом, з сильними персонажами і непередбачуваною розв'язкою, «Одна битва за іншою» точно не залишить байдужим. Бляха! Віва ла революціон! Чому ти відмовилась від ролі? Він хотів, щоб грала ти. Не можу з ним працювати. Ми не надто ладнаємо. Мій батько дуже складна людина. Сентиментальна цінність, сучасна драмеді, про родинні рани, нереалізовані мрії та крихку близькість, яку ми часом втрачаємо назавжди. Новий фільм норвезького режисера Йоакіма Трієра, автора «Найгіршої людини у світі», знову занурюється в глибини людської душі. Цього разу через історію батька і доньки, які намагаються віднайти одне одного після років мовчання. У центрі сюжету літній письменник, якого грає Стеллан Скарсгард, і його доросла донька у виконанні Ренати Рейнсвет. Після тривалої розлуки вона повертається до батьківського дому, щоб зіткнутися із минулим, яке досі не дає спокою.
Ель Феннінг у ролі чуйної сусідки, яка мимоволі стає свідком внутрішніх змін. А Інга Ємсдотер Лілеос як мовчазний центр спогадів і втраченої ніжності. Фільм розгортається в атмосфері пізньої осені. З холодними інтер'єрами, довгими паузами між словами і камерною музикою, що говорять більше, ніж діалоги. Сентиментальна цінність – це історія про непроговорене. Про любов, яку колись не сказали вголос, і про те, чи можна її повернути хоча б на мить. Ви з сестрою найкраща частина мого життя. Найкраща частина? То чому ж ти пішов? Розкажи історію. Яку саме історію? Таку, що тебе зворушує. Ти справді можеш дізнатися про людину все, якщо торкнешся її руки. «Гамлет» – історична драма від знаменитої режисерки Хлої Джао. Фільм знятий за романом Мегі О'Фаррелл про сім'ю Шекспіра і смерть їхнього сина Гамлета. Цього разу історія більше про втрату та родину, ніж розповідь про великого генія. У головних ролях Джесі Баклі та Пол Мескал. До слова, Хлоя Джао стала другою жінкою у світі, яка здобула Оскара за кращу режисуру. За сюжетом Агнес і Вільям Шекспір щасливо живуть у Стретфорді і виховують дітей, але їхнє життя різко змінюється після смерті сина Гамлета. Історія покаже, як родина переживає втрату. Розрив між подружжям, невгамовний біль матері і як ця трагедія згодом відгукнеться у творчості Шекспіра. Саме вона стане поштовхом до написання знаменитої п'єси, яку ми всі знаємо як «Гамлет». Що ти бачиш? Ти житимеш. Що було далі? Це зветься інтригою, мамо. Еллі, це зветься обломом.